У перший день повномасштабного російського вторгнення Еліна Мітрофанова переїхала до матері хлопця у приватний будинок. Вранці ми прокинулися від вибухів, одразу почали читати новини, що це по всій Україні, частний сектор. І ми переїхали туди, до того ж дому переїхала ще одна велика сім'я, тобто нас жило 11 людей в тому домі. Запаси харчів звезли зі всіх домівок, каже Еліна. Люди у багатоповерхівках ламали меблі на дрова. 2 березня у нас не стало води та світла спочатку, потім зв'язку не стало, одразу не стало води, але нам повезло, ми брали воду в колодязі недалеко від дому, цей колодязь стояв в церкві, тобто люди ходили туди набирати воду. Коли не стало газу, потрібно було думати, як готувати їжу, потрібно було знайти дрова. Благо ми були в домі та там на городі теж були якісь дерева. Все, що могло горіти та все, що можна було розібрати, вони вимушені були це все розібрати, щоб приготувати їжу. Еліна пригадує, на дворі змайстрували плитку. Робили якийсь спільний такий мангал і, наприклад, теж якщо многоквартирний дім, вони одразу там домовлялися, коли будуть розпалювати костер, щоб всі там повиносили їжу і все це приготували. Ми намагалися, так нас було багато людей, варити там суп велику кастрюлю, тому що на вулиці ще було холодно, ніякого отоплення, тобто в домі в нас було десь 6 градусів, а в підвалі, якщо там всі знаходилися, то десь до 10 доходило. Востаннє в магазин ходили 8 березня, говорить дівчина. 8 березня мені вдалося попасти в один магазин, там роздавали їжу за 200 гривень, тобто ти даєш 200 гривень, тобі дають пакет з їжею, ти не обираєш її, що тобі положить, то там і буде. За словами Еліни, в ніч з 15 на 16 березня під час чергового обстрілу міна потрапила у двір. Так попала міна саме в машину, у підвалі все піднялося, тобто все було чорне, дуже закладали вуха. Ми виходимо, все горить. В одну машину було пряме попадання, від неї загорілася ще одна машина, яка була во дворі. Після цього випадку вирішили покинути місто. На маленькій автівці виїжджали 5 дорослих, 4-річна дитина, кішка і собака, розповідає Еліна. Виїхали як з міста, стояли у черзі до блокпосту, та на нас їхала велика колона військових, там з буквою «З». Вони їдуть, тобі посміхаються, а ти навіть нічого зробити не можеш. Квартира, в якій жили до війни, повністю знищена, розповідає дівчина. Пряме попадання, тобто від кухні залишилася лише піч, яка між плітами висить, та кухонні шафи. Ось. А так кухні, зала повністю немає, коридора повністю немає, мабуть, тільки спальня залишилася. У Хмельницькому зупинились дорогою на Західну Україну, каже Еліна. Місто сподобалось, тому вирішили залишитись. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.